Дворічна Веронічка обожнює свою кішечку Алісу. А ще дівчинка може довго сидіти і слухати казки, які розповідає її улюблена іграшкова миша. І напевно Веронічка і сама б розказала казочку своїй іграшці. Але зробити цього крихітка не може, бо через важку хворобу вона має затримку мовленнєвого розвитку. Коли дитині було лише два місяці, у неї трапився перший епілептичний напад. Після генетичного аналізу лікарі винесли важкий діагноз. Тепер дівчинці потрібно постійно вживати дорогі ліки, інакше вона буде страждати від болючих нападів. А ще їй необхідні постійні заняття з логопедом та психологом. Мама Вероніки сама виховує двох дітей, тож зібрати величезні суми для неї дуже складно. Вона просить про допомогу небайдужих, щоб Веронічка могла щасливо пізнавати цей світ, як і інші дітки.